Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Кепка для дорослих 15 лір. А фарклина? А марка, він каже, що різна марка всередині. Всі по 15 лір. Все інше тут тепле. А, дивіться, футболки для дорослих всередині по 5 штук. Деякі починаються від С, а деякі починаються від М. І коштує футболка одна, тоді виходить 35 лір. Ось такі тут шапки є. Шапка по-турецьки, вибачте, кепка. У них поки візитної карточки немає, ось такі. Так, телефони. Магазин називається Парті Мали Алинер Сателир, короче, дає спорт. Спот. Біля цього. Щоб не забути потім самі, де що питала, знаєте. Тканини з'явилися якісь. Так, футболки. Ну це дорослі. Це нам. Так. А ні, я дивлюсь, що там є невеличкі. Такі футболки 22,50. Ну, є з прапором, є з портретом Ататурка, є просто. Ну, але вони дорослі. 22,50. Нам поки не потрібно майок, але я вирішила показати, що тут є. Візьму візитну карточку, і якщо щось потрібно буде, то можна буде просто по телефону, показавши фотографію, запитати ціну. Тому що зараз, звичайно, я все не зможу занотувати. Ось такі по 7 штук. Ну, мінімальна ціна трусиків 7 лір. Та я все, забула. Чи це має 7 лір? Просто поки що такого замовлення не було. Ну, булар НАС їди. Диме, теле. Атлет, атлет, не кадар? Ага, такі мачки 23-24 ліри, якщо оптова ціна. Ого. Зрозуміло. Так, і тут трусички є, які хочете. Все, будемо знати. Карта лабілірми? Такі ще. Коротше, вся нижня білизна тут. Шеклер. Бачу магазин з кепками. Йдемо, попитаємо. Знаєте, з вулиці такий маленький магазинчик. Я сюди зайшла, так, ого. Купальники є. Супер. Шапки, шорти. Коротше, зараз будемо все записувати. Шкарпетки. Запитувати і записувати. Ой, я мені здається, зайшла там, де продавець має бути. Мерабалар. Більший сорозям. Чи джуклар чи шапкалар не кадар? Топтан. Топтан. Тамам. Від 25 до 45 лір. Качественного масалазим. Пакетлер генерально алтылы. Алты. Каже, ну, взагалі 6 штук в пакеті. Меселя, онлар не кадар? 45. 25 нерде? Ось такі. Від 25 до 30 лір. Бука чешинда? Від 4 до 8 років. Тамам, дага буюк? 9-15 вар інерде, але фіатлар дейшо там. Енуджус. Це від 9 до 12 років. Шо, месела, 12-ли. Бунлар фіатлара вибавки. Це, наприклад, взагалі тут 12. Он і китане, 12 кепок. Тут від 9 до 15 років. Ось ця модель 23,50. Ось такі 24,75. Ось такі коштують 42 ліри. Я думала завжди, що кепки дорожчі. Він каже, ну я сказала, для чого ми дивимося. Він каже, дивіться, тут є такі. Вони від 5 до 10 років. По 20 лір. Жіночі, ну дівчачі. І чоловічі. По 20 лір. Так, це вже він мене в депо прям завів. Він каже, що оці, наприклад, по 17 лір. Вони відразу питають, ти де будеш продавати? Я кажу, це нам для діток з України. Вони відразу раз показують саме дешевше. А ну, дивіться, ще від 3 до 6 років такі шапочки. Дивіться, тут від 3 років до 12 років різні розміри. І один купальник виходить 50 елі. Елідор, 54 ліри. Угу. От такі є різновиди для діток. Онлар дагами пахали? Онлар дагами. Також 54 ліри. Ну тут гарна якість.
Олнар? Сі 70 лір. І є трішки дешевші. 32 ліри. І також починаючи розміри від 3-4 років до 12. Так дивіться, це ще навіть з спідничками. Просто якість трішки гірша. Угу. Ну, наприклад, у них є такі, є отакі футболки по 15 лір, тобто дуже гарна ціна, але якість, знаєте, воно синтетичне. Тобто для спортсменів такі одягають, ні, не можуть такі для дітей, це може висипка бути. Ти ще каля. Купальники я запитала, ну, тому що і виховательки, знаєте, приїжджають. Сама низька ціна 137-140 лір. Дивіться, оце так продають, 439 лір. 300 лір. Да. Ну, він каже, що деякі з них каже, по 137 є. Енас Ючтане, каже, Вейбіртане Лабіліріс. Anladım ama toptan bu bir tane alabilir mesela 137. Yani beğenirsiniz bunun serisi varsa serisini veririz. Olan bedenlerini veririz. Ha. Şimdi bir tane bundan bir tane onda olursa çok karışık olur. Тобто, тамам, і чинде каєш тане вар серіса. Так, він також каже, що ну, мінімум 4-5 треба купувати, щоб різні розміри були. Я зрозуміла. Олнар? Бурасу да, ще бунар 140,5. Ці 137. Тамамчук, ти ще дуже гарні тут шапки, ви знаєте. А знову шапки, ну ви зрозуміли. Турецьки розмовляю, так і кажу. Але, звичайно, вони також оптом. Така гарна якість. І різні з такими всякими приколами. Бачите, цілий ряд. Ну, є, звичайно, не дуже гарні. Ці, наприклад, по 19 лір є. Це 27. 29. Ці 29. Це самі дешеві, а всі інші вже йде 37 і вища ціна. Ордакілерде юксек фіат, вонар 62-68. Ілердекілер. 62, там 60, 67, 67 і вище. Ці 37 лір, ось ці. Я таку гарну шапочку втратила, ну ладно. Нічого страшного. Олнар Текренк не кадар? 19,50. Був є тишки нічин? Он і титановий, і чин деве ел титани? Він там звідки, ой, я заліз. Є дуже-дуже різні кольори. Ось ці за 19,50 можна вибирати, який хочеш колір. Ну, тобто без проблем, можуть змішувати. Стандартний розмір для великих, ну, для дорослих я маю на увазі. Тобто для моєї голови це трішки завелике. Ну, це в мене завжди так. Я дорослу кепку беру, воно мені трішечки завелике. Ой, біленькі. Мені так подобається, знаєте, так нічого не наляпано, так все, ну, гарно. І тут ще сукні є також оптом. І сумочки. Чанталар не кадар? Чанталар 48 лира бурдакілер. 48, 48 лір сумки. О, там вже йде 78 лір. Молоді. Навіть є шкарпетки. І я дивлюсь, що тут гарна якість шкарпеток. Так, це другий поверх. Ті-шорт, ті-шорт. Мамочка. Хто-то да. А, і такі набори також є. Він каже 65-75. Топтан був Фіат Сольорсунус. Я кажу, чому такі дорогі? Ну, каже, ну такі в нас речі, ну це якісні речі. Ну, тут видно, бачите, тут фірма йде. Ен Аскач та Нелмас Лазен. Так, в пакеті 5 штук йде. Так, вони цікаві. Але нам трішечки задорого. Ось тут є футболки. Це від 1 року до 12. І вони коштують від 17 до 20 лір. Це дівчачі. Є ще такі футболки, вони самі виготовляли їх. Вони коштують 12 лір. Кумашні гарні, де ми кумашні? Так, так. Дуже гарна тканина. Ну, візерунок мені не дуже подобається, але тканина дуже гарна. До 12 років є. Ну, от, наприклад, біленька, нічого так. Зараз будемо дивитися. Він каже, зараз футболки 45 лір. Ну, я розумію. Я вже бачила ціну в магазинах. І не тільки 45.
Тут взагалі я дивлюсь по якості дуже гарні речі в цьому магазині. Уявляєте? Його навіть не позначено ніде. Там просто кепки продаються. Все, там зверху не написано, що якийсь є дитячий магазин зверху. Ну тому що тільки оптом, напевно, свої знають. Ось візитна карточка. Ось напроти Еліт Перде цей магазин знаходить. Ось для першої групи закупили на 180 дітей футболок. Ось такі чоловічі, жіночі, різні-різні. І зубні щітки, і пасти, і шкарпетки, і цілий мішок футболок. Тобто, бачите, скільки коробок. А ще у нас друга група є, а ще третя, і на підході четверта. Тому ну, передають, купують, але якщо у вас є можливість, звичайно, допомагайте, тому що ну, потрошечки, у нас закінчуються фінанси. Помаранчеві були, червоні, рожеві, сірі, білі. Скажете, Юля, чому такі? Тому що оці коштували 23 ліри, маленькі коштували 17. Ці 23, а ці по 20, якщо я не помиляюсь, ще навіть по 18. Ну, дуже, дуже гарна якість. Лише ви маєте знати, якщо оптом береться, то тут йде 9, 10, 11, 12 років. Тобто не йде, наприклад, 4 футболки 9 років. Ні, йде 9, 10, 11, 12. Тут трішечки там плутались, скільки потрібно, але все нормально. Взяли.